все время я був на коляскі, і оце в серпні місяці цього року я вже встав з коляски повністю. 22-річний колишній командир танкової роти Юрій Стецюк 13 місяців був прикутим до крісла колісного. Розповідає, поранення отримав під час бою під Слав'янськом 27 червня минулого року. 4-5 танку, верталися вже з позиції, ми відстрілялися і їхали в район очікування. Вони підняли дрона і почали мінометами накривати наш маршрут. І один мінометок залетів в посадку, що звели в дерево, і воно впало на мене. Зразу отняли ноги повністю. Юрій Стецюк каже, у шпиталі у Дніпрі діагностували перелам хребта. Навіть не знаю, які в мене відчуття тоді були. Ну, страшно не було. Починав думати, що робити в тому стані, в якому я буду, тому що прогнозів вже на той момент не було. Ніхто нічого не говорив. За словами Юрія Стецюка, ніг не відчував взагалі. На початках я не міг рухати взагалі нічим. Повністю ноги в мене не рухались, все, що нижче пупка, в мене був парез. Починав реабілітацію ізначально я з мінімальних рухів, не своїх, а реабілітологи їх робили. Це там піднімали ноги, відводили в сторони. Це був початок, тому що я багато чого не міг, і в мене вже пішла тоді атрофація м'язів. Спочатку дуже хотів повернутися до служби, розповідає Юрій Стецюк. Далі, каже, мотивувала жага до життя. Але вже так з часом, вже після півроку, вже почав розуміти, що це буде тяжко і дуже набагато довше, ніж я думав. Тому що з'явилися дуже багато проблем зі здоров'ям, це супутні проблеми. Основне це було бажання встати і вернутися до прошлого життя, яке в мене було. Вернутися, ходити, бігати, це мотивувало. За словами Юрія Стецюка, за 2 місяці реабілітації почав відчувати ноги. Перше, що я відчув, це почало по ногах мурашки. Дуже сильні мурашки. Потім через деякий період вже почались більш тактильні відчуття, вже міг там відчути свої касання до ніг. І отак поступово воно опускало все нижче і нижче і нижче. За останні 3 місяці, каже Юрій Стецюк, в одному із медичних центрів Одеси навчився заново ходити. Я перший місяць приїхав до них на інвалідному візку. Через 3 місяці я вийшов вже з одною паличкою. З 9-ї години в мене вже починалися заняття. Перше заняття – це був спортзал. Друге заняття – це або бігова, або ходьба на далекі дистанції. Це там від кілометра і більше. На 2-му і 3-му місяці я вже до моря. Ми ходили і з костелями, і з одним костелем, і з паличкою, і так бралися за руку самостійно, йшли, реабілітолог біля мене був. Найважче було відмовитися від інвалідного візку, розповідає Юрій Стецюк. Прийшов реабілітолог до мене і каже, я в тебе коляску заберу. Це були перші дні. Почав ходити на костелях на заняття, по ступеньках на костелях, бо я лежав на 2-му поверсі. До служби у війську Юрій займався футболом. Зараз має мрію – самому здійснити пробіжку. До академії займався футбол, бокс. Мрія є – це побігати, повністю самостійно пройтись, без того, щоб мене там хтось страхував, підтримував, там, бо все-таки страхи є ще. Але от мрія – пробігти, там, хоча б трохи вспомнити, як це. За словами Юрія Стецюка, у планах на майбутнє – продовження реабілітації. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.